подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Альянс на зорі реформ. У Києві з візитом прибуває генсек та керівництво НАТО, про що говорили. Примарний комфорт. Скільки готелів в Україні працюють нелегально і чому низькі ціни небезпечні для життя? Братня Данія. Копенгаген дав добро російському газогону «Північний потік-2». Кінець транзитним сподіванням України. Кліматичні протести. Німецькі фермери позиваються до суду на Ангелу Меркель. Чим канцлер не догодила аграріям? Уперше в Раді виступ генерального прокурора і перше в цьому скликанні зняття депутатської недоторканності. Верховна Рада позбавила імунітету нардепа Ярослава Дубневича. У чому підозрюють обранця? Про це далі. Один день залишався правоохоронцям, щоб показати результати розслідування гучних корупційних справ. Кінцеву дату встановив президент під час прес-марафону. А от перша справа з'явилася у стінах парламенту. А генпрокурор зі стосами доказів виступає за трибуною. Ми вважаємо, що доказів для притягнення до кримінальної відповідальності Дубневича Ярослава Васильовича є достатньо. Генпрокурор просить Раду забрати імунітет, дати згоду на затримання та арешт нардепа від Європейської солідарності Ярослава Дубневича. Мовляв, той ще за попередньої каденції організував схему закупівель запчастин для Укрзалізниці, через що держава зазнала мільйонних збитків. Щодо самого злочину, дуже коротко. Є два підприємства. Керівники цих підприємств – помічники народного депутата. Згідно з висновком експертизи, ці два підприємства повинні були укласти угоду закупівлі між собою, без двох прокладок. Це написано в висновку судового експерта. Внаслідок того, що вкали дві прокладки, держава понесла збитки на 93 мільйони. Ці прокладки по документам, по відкритим державним реєстрам підконтрольні народному депутатові Дубневичу. Дубневич також із тосами паперів наводить аргументи на свій захист. Стверджуючи, що я залучив співучасників, розподілив ролі та давав їм незаконні вказівки, керував злочином, в мене запитання, де докази? Подання не містить доказів, і це встановлено і висновком регламентного комітету. Так, я зустрічався зі своїми помічниками, з якими знайомий багато років, але я не вів ті розмови, які мені приписують. Півтори години депутати слухали позиції двох сторін, і зрештою парламент усі пропозиції Генпрокуратури підтримав. Подання здійснив генеральний прокурор. Це його відповідальність довести цю справу до кінця. Якщо вона, як часто буває, розвалиться в суді, то це буде говорити про їхній рівень підготовки, про їхній професіоналізм і їхнє бажання насправді вирішувати справи. Знімайте недоторканність з усіх. Перше, президент, судді і парламентарі. Чого тягнуть за сняттям недоторканності, кожен раз влаштовують таке шоу. Ось сьогодні півдня парламент займався тим, що надавав згоду там на зняття недоторканності з одного депутата. Сьогодні було намагання відволікти увагу від того, що вони не виконують свої обіцянки, валять все, що вони обіцяли. Сам же Дубневич тим часом у кулуарах розказував, що сумку в ізолятор склав, чекає на арешт і готується до суду. Мені вручили підозру, і завтра буде призначений суд, і я піду разом зі своїм адвокатом, суддя буде визначати там міру, чи застава. Генпрокурора за трибуною замінив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Цитуючи Шевченка і звертаючись до депутатів, очільник Альянсу найбільше говорить про мир, роль Росії у протистоянні на сході України та Мінські угоди. Нещодавно між Україною та Росією відбувся обмін полоненими, і це був найбільший обмін з часів анексії Криму. Це був крок в правильному напрямку. Разом із зусиллями в нормандському форматі це допомагає впроваджувати Мінські угоди. Росія несе велику відповідальність за впровадження цих угод. Це велика політика, яку робить НАТО. НАТО розвивається, у них є власні плани, але України на порядку денному немає. Ми знаємо, що немає консенсусу по вступу України до НАТО, зокрема всередині НАТО. Але такі піарівські заходи і дипломатія, вони постійно супроводжують роботу такої установи. Наша фракція послідовно виступає проти вступу України до НАТО, і питання таке може вирішуватись як
у відповідності до закону України лише після відповідного референдуму. Більшість населення, згідно останніх опитувань, теж не підтримує приєднання до НАТО. Але в той же час ми за те, щоб співпраця розвивалася. Співпраця потрібна з абсолютно усіма міжнародними установами, тим більше такою впливовою, як НАТО. Але це на рівні співпраці. Ніякої вступ мови йти не може. Насправді це статусний візит, насправді це статусна промова. Пан генеральний секретар чітко окреслив свою підтримку з боку Альянсу Україні. Він зазначив, що структури НАТО будуть надавати допомогу. На жаль, я для себе не почув чіткого меседжу про можливі членства України. Вступлення в НАТО в Україні підтримується на рівні 41-42%, а 36-38% виступають за внеблоковий статус. Собственно, це і позиція нашої партії «Опозиційної платформи за життя». Ми категорично проти вступлення в НАТО. Вы знаете, что отношение граждан, которые сегодня проживают на неконтролируемых территориях, граждан Украины, я это подчеркиваю, категорическое противостояние вступлению Украины в НАТО. И поэтому это дополнительно сегодня та точка отсчета, которая будет мешать и которая не будет способствовать на сегодняшний день интеграции этих территорий в Украину. І про зовнішню політику, окрім оцінок виступу генсека НАТО, у Раді почали вимагати кадрових змін. Після вчорашнього секс-скандалу за участі голови комітету з питань зовнішньої політики Богдана Яременка. Чоловік з сексуальними розстройствами, якими-то складностями, безконечно в Раді Ради, а я називаю сексуальними розстройствами, то що в Раді він не може тримуватися, він проституток іщет. Він не має права бути лицом нашої країни на міжнародній арені. Якщо це комусь непонятно, давайте об'яснимо. Тому ми ініціюємо обращення европейским парламентариям, не принимать его, не разговаривать с ним и не быть вообще, не считать его представителем Украины. Второе. Обращение к слуге народа и к Зеленскому. Отзовите этого человека. Он позорит вас. Я не думаю, что международный имидж дуже постраждает. Три шляхи вирішення цього питання. Три шляхи. Можуть бути потенційних. Один шлях. Це пан Яременко йде з поста голови комітету. Перший шлях. Другий шлях більш суворий. Пан Яременко йде з фракції. Третій шлях зовсім суворий. Пан Яременко добровільно складає мандат. Долю Яременка вирішуватимуть на засіданні фракції завтра. А сам нардеп на своє виправдання заявив, що оприлюднення листування – це злочин, і пригрозив журналістам покаранням. Лариса Зубенко, Катерина Лисенко, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Розведення сил у Петрівському розпочнеться в понеділок. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з генсеком НАТО, який перебуває в Україні з офіційним візитом. Про що говорили, розкаже Олександр Васильченко. Засідання комісії Україна-НАТО почалося з півгодинною затримкою. За закритими дверима Володимир Зеленський, голова Альянсу Єнс Столтенберг, говорили про подальшу співпрацю. Президент запевнив, Україна готова перейти на новий рівень відносин. Ми домовились про оновлений консолідований пакет проєктів і практичних заходів. Обговорили перспективи нашої співпраці в рамках програми розширених можливостей НАТО. Я довів сьогодні, що Україна вже готова вийти на цей новий рівень партнерства з Альянсом. В Альянсі запропонували Києву, зокрема, вдосконалити систему командування і управління, кібербезпеки і медичної реабілітації в українській армії. У цьому обіцяють допомогти. Виділять 40 мільйонів євро. Генсек Альянсу назвав Україну одним з найголовніших партнерів та оцінив підготовку до тренувальної місії НАТО на території Іраку. Україна – один із наших найближчих партнерів, і ми цінуємо наш внесок у євроатлантичну безпеку. Ваші військові служать в Афганістані та Косові. Ваші підрозділи є частиною сил реагування НАТО. І я також знаю, що ви готуєтеся зробити внесок в тренувальну місію НАТО в Іраку, де ми спільно боремося з міжнародним тероризмом. Продовжиться співпраця України і НАТО і у Чорноморському регіоні. У найближчих планах – спільні навчання, на які в Одесу напередодні прибули 4 військові кораблі Альянсу. Олександр Васильченко, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Угорщина зняла вето зі спільної заяви Комісії Україна-НАТО. Нагадаю, вчора Будапешт заблокував декларацію, яку мали ухвалити після завершення візиту генсека Альянсу. Що змусило угорців передумати та до чого тут політичні рейтинги – дивіться у наступному матеріалі.
Спільна заява Комісії Україна-НАТО мала б стати протокольним підсумком візиту генсека Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга в Україну. Напередодні документ підготували до підписання. Він включає 11 пунктів. Керівництво НАТО відзначило значні успіхи України в боротьбі з корупцією, похвалили Київ за проведення демократичних виборів та наголосили на необхідності продовження шляху реформ. Цей документ, скоріше, рекомендаційного характеру. Юридичної сили декларація не має. А от без політики не обійшлося. Проти виступила Угорщина. Офіційний Будапешт зажадав додати до заяви пункти про необхідність виконання Києвом рекомендацій Венеціанської комісії щодо закону про освіту. А саме про повагу до прав представників нацменшин. Ці пропозиції посли НАТО відхилили, після чого Будапешт вдався до знаної практики ветування. Очільник Міністерства закордонних справ країни Петер Сіярто пояснив це рішення традиційно, нібито утисками угорської нацменшини на Закарпатті. Після цього Північно-Атлантична рада все ж вирішила угорські правки врахувати. Тільки тоді країна зняла своє вето. Антиукраїнська риторика вже давно стала одним із політичних козирів угорської правлячої партії Фідес на чолі з прем'єр-міністром країни Віктором Орбаном. Політичну силу вже неодноразово звинувачували у використанні угорців, які проживають в Україні, задля підвищення власних рейтингів на тлі зростаючої недовіри до влади в Угорщині. Транзит російського газу територією України має зберігатися попри будівництво Північного потоку-2. Про це заявили в уряді Німеччини. Нагадаю, вчора Данія дала зелене світло на завершення прокладання газогоном. Як рішення коментують ЄС і що воно означає для України, розкаже Олена Абрамович. Це було лише питанням часу. Так пояснюють згоду Данії на будівництво газогону «Північний потік-2» брюссельські експерти. Мовляв, не варто називати це зрадою. Копенгаген, як міг, допомагав Києву і тягнув із дозволом понад 2 роки. Конвенція ООН з морського права говорить, якщо проект газогону достатньо далеко від берегової лінії країни, ця країна мусить дати згоду. Тобто Данія максимально загальмувала процес, порушила питання національної безпеки. Це уповільнило роботи, проте не дозволило накласти заборону. «Газпром» планував завершити будівництво «Північного потоку-2» в кінці цього року. Блокада Данії відкинула план росіян ще на рік. Мова йшла про останню ділянку газогону довжиною трохи більше 100 кілометрів. Половину вартості її будівництва покривають 5 європейських енергокомпаній. Тож у Брюсселі заявили, коментувати рішення Данії не бачать сенсу. Позиція Єврокомісії залишається незмінною. Наше завдання – забезпечити, щоб в разі завершення будівництва цей газогін функціонував прозорим та недискримінаційним чином, регулювався відповідно до ключових принципів міжнародного та європейського законодавства. І зараз у ЄС запровадили чіткі директиви, які стосуються усіх газогонів, з допомогою яких імпортується газ на європейський ринок. Згідно з європейськими директивами, газопровід, хоч і належатиме Росії, доступ до нього повинні мати усі енергетичні компанії ЄС. Та для України це фактично означатиме втрату ролі головного транзитеру газу в Європу. І реальної можливості тиснути на Москву, аби лишити Київ у грі, у європейців не буде, визнають аналітики. Якщо «Газпром» вирішить, що хоче скористуватись іншим наявним маршрутом, то це комерційне рішення. Звісно, тут є політичний підтекст, але воно має і економічне підґрунтя. Бо для покупців газу вигідніше купувати його напряму в Росії, щоб не закладати в ціну вартість транзиту через такі країни – Білорусь, Україна чи Польща. Головні адвокати «Північного потоку-2» – Німеччина та Австрія – найбільші покупці російського газу в Європі. Обидві країни беруть участь у будівництві від самого початку. Не варто очікувати і тиску або можливих санкцій з боку Вашингтона, кажуть експерти. Санкції США проти «Північного потоку» можуть ще ж збільшити антиамериканські настрої в ЄС через особистість Трампа. Він тут дуже непопулярний. І будь-який західний політик, який виконує бажання Трампа, ризикує здаватися його підлабузником. Тому санкції можуть мати тут поганий ефект. Тож Україні варто всерйоз розглянути ймовірність втрати доходів від транзиту російського блакитного палива, кажуть у Брюсселі. А це мільярди доларів, бо хоч ЄС і буде намагатися схилити «Газпром» до збереження транзиту, зробити це буде дедалі важче. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
США все-таки обіцяють запровадити санкції проти компанії-учасниць будівництва «Північного потоку-2». Російські газові на порядку денному у Вашингтоні. Чи будуть важелі ефективними та чи вдасться зупинити будівництво, розкаже Дмитро Анопченко. До Комітету закордонних справ Сенату викликали одного з ключових дипломатів США – Джона Салівана, першого заступника керівника Держдепу. Ось тільки розмова цього разу конструктивна і спокійна. Та й пресі дозволили в залі залишитися. І все тому, що слухання ті зовсім не з приводу імпічменту, до чого Америка вже звикла. Тут розглядають кадрові питання. Трамп хоче призначити Салівана новим послом США у Росії. Ось і просить згоди сенаторів. А їх, окрім українського політичного питання та справи Байдена, цікавила і ситуація з Північним потоком. Цей проект може надати Росії величезні важелі впливу на Україну. Це молот, яким вони можуть бити по Україні. І саме тому президент робить все можливе, аби його зупинити. І найефективнішим способом для Сполучених Штатів взагалі згорнути цей проект було домовитися про це з партнером Німеччиною. Але дипломат визнав, тривалі переговори з Берліном зайшли у глухий кут. Ми просили їх зупинити співробітництво через шкоду цього проекту для України, але даний момент нам так і не вдалося їх переконати. Американський топ-дипломат каже, цей проект підвищує залежність України від Росії. І спроби США зупинити будівництво була серед іншого і бажанням допомогти Києву, щоб газ і надалі надходив у Європу через Україну. Адже, як сказав Саліван, коли другий північний потік запрацює, Україна матиме багатомільярдні збитки. Водночас дипломат визнає, американські санкції, а вони в процесі підготовки, будівництво вже не зупинять. Мене турбує, що ми вже, ймовірно, дійшли до того етапу, коли у Росії є ресурси і можливості завершити будівництво трубопроводу, незважаючи на наші дії. В даному випадку введення санкцій не зупинить трубопровід. Американські санкції можуть лише привести до підвищення пов'язаних з будівництвом витрат, до значних збитків для Росії, але вже нічого не зупинять. Що за санкції готують? Теж обговорювали, просто в ході цих самих слухань. Це в основному удар по компаніях, які продають морські судна для будівництва газопроводу, а також забезпечують їх страхування. Законопроект республіканця Теда Круза готував і затвердив той самий сенатський комітет ще в липні. Він передбачає точковий удар по західних компаніях, які прокладають труби, зокрема швейцарцях та італійцях, а ще по будь-яких фірмах, які погодяться страхувати судна, що беруть участь у проєкті будівництва. Якби його ухвалили, вартість прокладання газопроводу і фінансові ризики виросли б неймовірно. Весь цей час документ чекав затвердження, і ось зараз на слуханнях за участі Салівана оголосили. Є сподівання, що найближчим часом Сенат має цей законопроект схвалити. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Провина за наслідки для України від реалізації «Північного потоку-2» лежатиме на керівництві «Нафтогазом». Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Замість збільшення видобутку палива та проведення реформ, топ-менеджери НАКу протягом останніх років лише підвищували тарифи та збільшували собі премії, наголосив політик. Сергій Каплін закликав владу ліквідувати «Нафтогаз» та забезпечити розвиток газовидобування в Україні. Вина за то, что мы в течение следующего года можем потерять приблизительно 3-3,5 миллиарда долларов за пассивных доходов, за перекачку российского газа в Европу по нашей трубе. Вина за то, что мы можем следующую или эту зиму встретить с холодными батареями, будет непосредственно на нефтегазе и на председателе нефтегаза Коболев, который, кстати, по моей 100% проверенной информацией, уже перевозит свою семью в Европу, Германию, и сам собирается уехать и жить в другое государство. Я считаю, что по этому поводу необходимо в кратчайшие сроки создать Временную следственную комиссию. Генеральная прокуратура и НАБУ должны очень детально исследовать всю деятельность руководителя нефтегаза, привлечь к ответственности и не дать сбежать за границей. Стартує зимова підготовка на українських автошляхах. До прибирання снігу готові більш як 9 тисяч спецмашин. На дорогах державного значення встановлять 7 тисяч метрів снігостримуючих щитів. А вже відзавтра київські водії мають їздити повільніше. У столиці починає діяти зимовий швидкісний режим, що змінюється. Дізнавалися мої колеги. Максимальну швидкість на автошляхах Києва з п'ятниці обмежать до 50 кілометрів на годину, замість 80, як у теплий період. Столичний центр організації дорожнього руху нагадав про обмеження в Києві. Його запровадять на 7 маршрутах, а саме. На проспекті Шухевича від Північного мосту до вулиці Бальзака. На вулиці Набережно-Рибальській від Гаванського мосту до вулиці Електриків.
на Наддніпрянському шосе, на Набережному шосе від Поштової площі до Наддніпрянського шосе, на Столичному шосе до вулиці Академіка Заболотного, на вулиці Саперно-Слобідській, на проспекті Бажана від Південного мосту до Харківської площі. Єдине, що залишиться незмінним, штрафи для порушників – 255 гривень за перевищення більше, ніж на 20 км на годину і 510 гривень, якщо швидкість перевищено на 50 км на годину. Точно не перевищують швидкість автівки на українсько-словацькому кордоні. В Ужгороді зібралися рекордні 500 вантажівок. Стоять у черзі вже 8-му добу. Хто винен у заторах, дізнавалася Мар'яна Мартин. Із Тернополя Ярослав Ящук приїхав до українсько-словацького кордону в Ужгороді ще 23 жовтня. За тиждень подолав 6 кілометрів. Ще вчора мав бути у Берліні. Там у вихідні влаштовують виставку виробів із дерева. Та чи доставить експонати з України, чоловік сказати не може. Субота, неділя мала бути виставка. Але ми за цієї черги не встигаємо. Отак. По тижню в черзі й інші вантажівки. Шофери живуть у своїх автівках. Нижня спалка. От у мене тут холодильник. Столик небольшой, разносы, продукты, вода. Вот самое необходимое – это газовая печь. Сейчас сварим кофе. Могу угостить. Черга до митного пункту пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке – більше як 8 кілометрів. Прикордонники фіксують рекордну кількість вантажівок і працюють у посиленому режимі. По приблизних підрахунках це десь до 500 вантажівок. Протягом останніх років таку цифру ми ще не фіксували. Ми намагаємося прискорити швидкість оформлення транспортних засобів і збільшити кількість прикордонних нарядів. Усі вантажівки перетинають кордон в одному місці, бо квоти, надані Україні на в'їзд до Польщі, вичерпано. На 2019 рік українським перевізникам видали 160 тисяч дозволів, і цього виявилося замало. Однак у Закарпатському відділі Укртрансбезпеки переконують, незабаром ситуація нормалізується. Україні вдалося отримати додаткові дозволи. 25 жовтня відбулася зустріч польсько-української змішаної комісії. Додатково польською стороною видається 5 тисяч дозволів і 10 тисяч дозволів із квоти 2020 року буде передано на 2019 рік. Прогнозують, що черга на кордоні зі Словаччиною зменшиться. Тим же, хто нині потрапив у затор, доведеться запастися терпінням. Нету ні туалету, нічого нету. В лісу. Куди хоч, в ліс бігати, ночі все. Ми вже за 7 днів привикли к этому. Стоїмо. Ну просто таке отношення нашої професії водичів. Цьогоріч проблему якось вирішили, проте вже зрозуміло, черги на кордоні будуть і наступного року, адже домовитися про збільшення квоти на 2020 рік українським чиновникам не вдалося. Катерина Сирикова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Привабливі ціни, небезпечні умови. В Україні нелегально працюють тисячі готелів. Після пожежі в одеському готелі приміщення почали масово перевіряти надзвичайники. В одному з таких рейдів у Кропивницькому побували і мої колеги, що знайшли. Дивіться далі. Двоповерхова будівля з мансардою, поруч новенький триповерховий корпус. Помітна вивіска всередині – ресепшн. Це один із готелів у Кропивницькому. Рекламується він і в інтернеті. Чи дотримуються тут правил пожежної безпеки, намагаються перевірити рятувальники. Вже втретє. У нас сьогодні запланована позапланова перевірка, відповідно до доручення Кабінету міністрів. Перевірка готелю «Марія». Результатами офіційну відмову, а я потім подам пояснення. Офіційно теж. Офіційну відмову. Відмову від перевірки. Власник будівлі переконує, це не готель, а приватний будинок. Моя садиба. Я приватний підприємець. Надаю послуги по кведу здачі нерухомого майна в оренду. Це не готель. Це не готель, я ще раз підчеркую, тому що до готеля там зовсім другі будуть вимоги, зовсім другі стандарти і все остальне. Я тут проживаю. Не готель у мене, ви бачили, я живу тут. Не можу я там гідрант поставити над головою собі, ще щось так. І навіть показує кімнати, де нібито живе. Бачите, я тут живу, мої внуки, тут теж, от моя спальня. І заходьте, так? Будь ласка, зайдіть, подивіться. Тут же оселилися і пожильці. Співвідношення ціна, якість і місце знаходження. Все.
А на протипожежні якісь заходи у зв'язку з трагедією в Одесі? Ні, на жаль, ніколи не звертав таку увагу, в принципі. Ну, я думаю, що це вже думка господаря, це дія господаря, тобто, як хоче, так і робить. Таких готелів по всій країні сотні. І потрапити всередину рятувальники зазвичай просто не можуть. Там наявності великий паркан через домофони, тому державним інспекторам не вдається встановити такі подібні заклади. Небезпека існує в тому, що керівниками таких подібних об'єктів не виконуються протипожежні заходи. На власника готелю рятувальники склали адміністративний протокол. Якщо його підтримує суд, надзвичайники отримають право потрапити всередину вже з поліцією. Поки що жодних покарань власники потенційно небезпечних для життя готелів не несуть. Бо такі закони наголошують у ДСНС. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Цукерки або кров у Чернівецькому центрі служби крові відзначають Геловін. День жахів тут перетворили на свято життя та запросили усіх охочих стати донорами. Все бачили і мої колеги. Свято жахів заради життя. У Чернівецькому центрі служби крові сьогодні для донорів особливе меню. Гарбузові тістечка, карамелізовані десерти і напої. Поряд традиційні солодощі і чай. Це ми вже готуємо до різних свят, приготовлюємо такі святкові столи. Особливо молодь дуже це полюбляє у нас. Вони приходять, фотографують. Запеченими гарбузами та йогуртом із насінням чія сюди буквально заманюють донорів. Та студентка Тоня спокусилася не на солодощі. Прийшла, щоб врятувати знайомого. Якщо є змога і маєте бажання, це дуже потрібно людям. Хтось вам не важко, а хтось в цьому нуждається дуже. У сусідньому кабінеті до процедури готується Віктор. Він уже 66-й раз здає плазму. Жартує, у центр служби крові ходить частіше, ніж у магазин. Мені приємно це. Відчуття, що я комусь допомагаю. 600 мл плазми донор здає за 35 хвилин. Каже, після процедури почувається чудово. Медики підтверджують, здавати кров корисно для профілактики серцево-судинних захворювань. Організм самоочищується. Лучше переноситься все вже плазму, тому що ми повертаємо носії кислорода, це дуже важливо, еритроцити, і чоловік лучше переносить, несмотря на об'єм більшого, навіть забираємого жидкості у чоловіка. Уже за півгодини після відкриття в коридорі центру крові збирається натовп. Студенти, військовослужбовці, держчиновники – всі хочуть стати донорами. Люди, от, казалось би, да, що не дуже такі, що вони безразлічні і так далі. Але коли ми даємо об'яву і якісь кліч кидаємо, що треба когось спасти, ви собі не представляєте, приходить і стар, і млад. Та попри активність містян, потреба в донорській крові є постійно, кажуть медики. Загалом у нас кількість донорів підвищилася істотно. Так, але я хочу сказати, що у нас і потреба в крові теж підвищилася. Тому ми стараємося от такими от акціями, такими от різними способами, да, щоб люди про нас дізналися, себе анонсувати, щоб зробити таку афішу, щоб люди знали, приходили. Не обов'язково на свята, але можна ж і це робити в повсякденні. Серед донорів медики обіцяють розіграти призи і вже роздумують над наступними акціями до новорічних свят. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. На крилах волонтерства в українського війська з'явився новий літак. Ан-2 бригаді морської авіації подарував волонтер. Про мрію дитинства та любов до неба розкажуть мої колеги. Українським військовим Єгор Шишкін допомагає вже багато років. Свій особливий подарунок він зробив бригаді морської авіації, що дислокується у Миколаєві. Намагаюсь допомагати армії з 2014 року як волонтер. Чому цій бригаді? Тому що саме ця бригада здійснює підготовку парашутно-десантного складу. В них була необхідність від командира даної бригади, я дізнався. Подарунок і справді незвичний – літак Ан-2. І дуже доречний, стверджують військові. Досі в бригаді такий був лише один. Тепер повний комплект. Машина хоч і старенька, але в хорошому стані. Раніше її використовувала авіакомпанія з Рівного. За регулярного догляду українські Ани майже не мають граничного терміну служби. Його частини легко можна замінити. Для нас, для льотчиків, це
кожна єдиниця, це на чому можна літати, це добре. Ну, після заводу буде ще добре. Лучше, і коли він подивиться в воздух, то буде ще замечательно. Подарунок невдовзі переправлять до Вінниці, де капітально відремонтують. Це необхідно для юридичної процедури переоформлення. Вже наступного року Ан-2 залучатимуть до виконання завдань. Основне його призначення, як ми його використовуємо в Збройних силах на сьогоднішній день, це початкова парашутна підготовка військовослужбовців Збройних сил України. В бригаді розповідають, літак зможуть використовувати не лише для тренувань, але й для бойових завдань, для перевезень вантажів та медичної евакуації. Крім того, Ан-2 дуже невибагливий у догляді. Зі своєю мрією його розлучається з легким серцем. Каже, мети своєї досяг, а тепер радий допомогти оборонцям батьківщини. У кожного з вас, мабуть, є дитяча мрія. От це була моя дитяча мрія – мати літак. Придбав його в 2015 році. Це просто необхідність. Ну, кожен з нас намагається якось допомогти в житті щось зробити добре. Ми ж всі для чого щось робимо. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. У Молдові заарештували банківські рахунки та активи олігарха-втікача, колишнього лідера демократичної партії Влада Плахотнюка. Про це повідомили в антикорупційній прокуратурі країни. Політику інкримінують відмивання коштів в особливо великих розмірах. Загальна сума заарештованого перевищує 3 мільйони доларів. Плахотнюк утік з країни в червні, а кілька днів тому його оголосили в міжнародний розшук. За непідтвердженими даними, зараз олігарх перебуває на території США. І кілька годин тому Палата представників американського конгресу підтримала початок процедури імпічменту Трампа. За проголосували 232 конгресмени. Тепер 6 комітетів розпочнуть розслідування у так званій українській справі. У конгресі наголошують про можливість відсторонення очільника Білого Дому від влади поки що не йдеться. Нині лише розпочнуться офіційні допити, які проходитимуть публічно. У відповідь президент США Дональд Трамп вже назвав це найбільшим в історії полюванням на відьом. Британський парламент залишається без свого легендарного спікера. Один із найпопулярніших політиків в Україні Джон Берков йде з посади. Чому і чим запам'ятається одіозний спікер, розкаже Світлана Чернецька із Лондона. Цей заклик депутатів до порядку став головною фішкою Джона Беркова. І сьогодні у парламенті він прозвучав востаннє із його уст. Спікером Палати громад Берков працював останні 10 років. І за цей час став не лише одним із найвпізнаваніших політиків країни, але й культовою особою у соцмережах. Журналісти не полінувалися порахувати, скільки разів він вжив це слово на посаді. Вийшло 14 тисяч. Та й взагалі цей спікер виявився найбалакучішим за усіх попередників. Він вражав своїм красномовством та філігранним використанням іронії. Нерідко вживав слова, які до того ніколи не звучали у парламенті. До порядку. Різниця в поглядах – це суть політики. Я бачу складне поєднання засудливого розмахування пальців і похитування голови. Звісно, це може бути своєрідною терапією, але інституційно не надає переваг. Спікер хотів вийти на пенсію у символічний день виходу Британії із Євросоюзу. Не вийшло. Брекзит знову перенесли. Сам Берков – противник виходу з ЄС, за що йому неодноразово дорікали, мовляв, спеціально підіграє тим депутатам, що не хочуть Брекзиту. Це завдяки йому у порядку денному з'явився законопроект, що змусив прем'єра просити відстрочки розлучення з ЄС. І хоча я особисто можу не погоджуватися із деякими вашими інноваціями, та не маю ані найменшого сумніву, що ви були чудовим слугою цього парламенту та палати громад. Особливо ви переймалися правами депутатів і зробили більше, ніж будь-хто інший з часів Стівена Гонкінга, щоб розтягнути час, зокрема, цієї сесії парламенту. Депутати один за одним висловлюють слова подяки та похвали спікеру. І ніхто не згадує про погане. Зокрема, як минулого року Джон Берков опинився на межі відставки через скандал із образливим ставленням до співробітників. Його звинувачували в цькуванні, невиправданій уїдливості та глузуваннях, а ще в публічній зневазі. Як так трапилося, що коли стало відомо, що ви мене назвали дурною жінкою, ви так і не перепросили в цій залі?
Це звинувачення і всі інші Джон Берков категорично відкидав і пересидів скандал на своєму звичному місці. Рік по тому він йде під оплески колег. А за кілька днів його відставку своєрідно відзначить на святкуванні ночі Гая Фокса. Ось цю величезну паперову копію спікера спалять разом з іншими опудалами на традиційному щорічному вогнищі. Навряд чи 56-річний спікер покине велику політику. Сам він про свої плани на майбутнє не повідомляє. Але найімовірніше, що Джон Берков залишиться працювати у парламенті. Щоправда, у іншій палаті – лордів. Адже після відставки кожен попередній спікер автоматично отримував звання пера. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Німецькі аграрії проти Ангели Меркель. Фермери звинуватили уряд країни в неефективній боротьбі з кліматичними змінами та подали до суду. Тетяна Логунова розкаже докладніше. Біля будівлі адміністративного суду в Берліні десятки людей. Екоактивісти прийшли підтримати фермерів, які подали кліматичний позов проти уряду Німеччини. Ми дуже хвилюємося, але водночас радіємо, що нарешті суд починає розгляд нашої скарги. Сподіваємося, звісно, на перемогу. Ми готувалися до суду півтора року і дуже хочемо виграти. До суду родина пані Баксен звернулася не сама. До колективного позову проти уряду долучилися ще дві сім'ї, які займаються фермерством, і організація «Грінпіс». Вони звинуватили кабінет Ангели Меркель у недостатній боротьбі з кліматичними змінами і глобальним потеплінням, через що німецькі аграрії зазнають збитків. Ми вже відчуваємо зміни. Восени частіше дощить, а літо більш сухе, ніж раніше. І це теж наша мотивація. Ми хочемо зберегти своє господарство і працювати на фермі в майбутньому. Якщо ж не стримати зміни клімату, це буде неможливо. У позові йдеться про обіцянку, яку німецькі політики дали понад 10 років тому. Тодішня панівна коаліція запланувала до 2020 року знизити викиди парникових газів в атмосферу на 40%. Досягти цієї амбітної мети так і не вдалося. Німецький інститут економічних досліджень проаналізував дії уряду і дійшов висновку, що скоротити викиди на 40% вдасться на 5 років пізніше, ніж планувалося. В умовах кліматичної кризи, яка загрожує людству, це є неприйнятним. Ми хочемо, щоб суд зобов'язав уряд досягти поставлених цілей до 2020 року. Утім, як це зробити за 3 місяці, що залишилися до нового року, в позові не пояснюється. Уряд Німеччини скаргу фермерів вважає необґрунтованою. Політики аргументують це тим, що намір знизити викиди парникових газів на 40% був закріплений не в законі, а в програмі захисту клімату. Тобто це була декларація, заява про наміри, а не нормативно-правовий акт. Політикою уряду незадоволені не лише фермери, які подали скаргу до суду. У середині жовтня тисячі фермерів на тракторах заблокували рух центральними вулицями Берліна, Бона, Мюнхена та інших міст Німеччини. Протестували фермери проти так званого аграрного пакету, який розробили міністри сільського господарства і охорони довкілля. Це комплекс заходів, спрямованих на захист природи тварин і комах. Він передбачає жорсткіші норми утримання свійських тварин, заборону гліфосату, який використовують для боротьби з бур'янами, і зниження вмісту нітратів у ґрунтових водах шляхом скорочення використання певних добрив і рідкого гною. Фермери заявили, що ці заходи поставлять під загрозу існування тисяч господарств і закликали уряд обговорювати аграрну політику, передусім з працівниками цієї галузі. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В іспанській Каталонії знову неспокійно. Сотні студентів облаштували наметове містечко на університетській площі в Барселоні. Кажуть, що втомилися від бездіяльності влади країни. Молодь вимагає незалежності регіону. Обіцяють, не зрушать з місця аж до відокремлення Каталонії від іспанської монархії. У день учасники марширують біля будівлі регіонального уряду. Вулиці в центрі міста перекриті. Студентів активно підтримують місцеві жителі.
Нам потрібна незалежність, бо ситуація дійшла до точки, коли влада вже не хоче говорити і шукати вирішення проблем. Нам більше немає про що дискутувати, тому залишається почати все з чистого аркушу, сформувати свою країну, брати участь усім разом в її створення і вносити свої пропозиції. Мусимо відвернутися від монарха, бо в нас його вже немає. Король своїми звинуваченнями оголосив нам війну. Якщо він тут з'явиться, ми йому скажемо, що він небажаний гість ані тут, ані де-інде. Скільки важить найбільший бургер у Таїланді, як отримати 50 тисяч доларів чайових, де згоріла світова пам'ятка ЮНЕСКО? Про це й дальніше далі в нашому огляді. Згорів ущент. В японській префектурі Окінава пожежа знищила 500-річний замок Сюрі, що входив до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Причина займання досі невідома. Від головної зали та цілої будівлі комплексу залишився хіба кістяк. Раніше історична споруда вже зазнавала руйнувань. У роки Другої світової її розбомбили. Скільки коштуватиме відновити пам'ятку архітектури нині, ще не порахували. Під одним дахом з чотири лапами жителі передмістя Лос-Анджелеса, які втекли від пожеж, тимчасово живуть у притулку для тварин. Попри відсутність комфорту, цей прихисток тішить людей, адже там вони знайшли нових друзів. Більшості пухнастиків уже придумали імена. Погорільці обіцяють згодом забрати їх додому. Катастрофічна статистика. Глобальне потепління загрожує затопленням територій, де мешкають до півмільярда людей. Такого висновку дійшли дослідники з некомерційної організації Climate Central, порахувавши приблизне підвищення рівня світового океану внаслідок потепління на планеті. Уточнена цифра значно перевищує попередній підрахунок, проведений в НАСА. За їхніми даними, вода затопить території, які населяють максимум 170 тисяч людей. Мінус делікатес. Нью-Йорк відмовляється від фуа-гра. З 2022 року в ресторанах і крамницях міста заборонять продавати цю страву французької кухні. Використання продукту, який виготовляють з печінки насильно годованих гусей, давно викликає протести захисників природи через жорстоке поводження з тваринами. Делікатес під забороною в Німеччині, Австралії, Данії, Фінляндії, Чехії та багатьох інших країнах. Порушників нового закону в Нью-Йорку каратимуть штрафом у 2000 доларів. Бутерброд для велетня. У ресторані Бангкока можна перекусити бургером, що важить 6 кілограмів. Страва не для фанатів здорового харчування. У ній майже 10 тисяч калорій. Габаритний сендвіч з яловичиною коштує трохи більше 80 доларів. Зі свининою – 115. Однак ці гроші повернуться злишком, якщо подужати бургер за 9 хвилин. У такому разі відвідувач отримає грошовий приз – понад 330 доларів. Щедрі чайові. Фортуна усміхнулася офіціантці з американського міста Офелон, штат Міссурі. Завсідник залишив дівчині замість чайових лотерейний квиток. Він виявився виграшним. Збіглися 4 із 5 цифр. Призові становлять майже півсотні тисяч доларів. Геловін по-італійському. У місті Лука в Тоскані розпочався фестиваль коміксів та ігор. Учасники одягаються в костюми популярних ігрових героїв і просто знаменитостей. На вулицях старовинного міста можна зустріти Супер Маріо, Людину-павука, Фредді Меркюрі, лицарів та ельфів. Щороку у п'ятиденному фестивалі беруть участь кілька сотень тисяч учасників з Італії та всього світу. Дебют у зоопарку Честера. Двійко малюків рідкісної червоної панди вперше вийшли прогулятися на свіжому повітрі. Двійня, хлопчик і дівчинка, з'явилася на світ у червні і до цього часу не виходила зі свого вольєра, перебуваючи під опікою батьків. На дворі обоє охоче вивчали довкілля і з цікавістю лазили на дерева. Червона панда занесена до Міжнародної червоної книги. У дикій природі їх залишилося близько 10 тисяч особин. Цікаву знахідку виявили археологи у Запоріжжі – залишки Олександрівської фортеці. У 18 столітті вона була частиною Дніпровської лінії укріплень, яку збудували для захисту від нападів турків і татар. І хоча фортецю тоді ніхто так і не штурмував, певну історичну роль вона відіграла, яку саме з'ясовували мої колеги. Цитадель починала з тої сторони, от до бочки, і потім тут вона піднімалась отак от вверх. Розглядіти в цьому котловані недобудови бодай якісь натяки на фортецю пересічній людині важко, але тільки не археологам. Вони ретельно дослідили шари ґрунту і запевняють, точне місце знаходження Олександрівської фортеці нарешті визначили. Це цитадель Святого Яна, от вона. Це крупне земляне укріплення, це бастіони, це ревеліни.
І все це було віднесено рвами і валами. Історики кажуть, шукали фортецю давно, адже старі карти були неточними. Нам удалось с помощью GPS-исследований привязать карты старого города и выяснить, где оптимально искать эту крепость. Ходили здесь с радиорадаром, смотрели валы, рвы под землей, сканировали, и тогда мы нашли некоторые валы и рвы. Збудували фортецю у формі багатокутної зірки у 1770 році. Саме з цього укріплення з часом виріс Олександрівськ, а згодом – сучасне Запоріжжя. Фортеця була земляна і проіснувала недовго. Оскільки жителям неудобно, мабуть, було жити на високих валах і рвах, вони її, в принципі, почали нівелювати. Тобто вони почали срізати ці вали і вирівнювати цю плоскость. Там, де колись стояла Олександрівська фортеця, сьогодні житловий масив у серці Запоріжжя. Поруч – дев'ятиповерхівки та гімназія. Педагоги кажуть про те, що місце історичне, здогадувались, а теперші пишаються. Утім, жартують, і клопоту додалося. Дітвора бігали, дивилися, тепер вони там бігають туди. Я дуже боюсь, бо там котлован, який розритий, вони ж туди плигають туди. І вони ж питаються щось там відкопати тепер, бо реклама ж пішла. Археологічні роботи на місці валів і цитаделі Олександрівської фортеці продовжать уже наступного року. У планах перетворити місце знахідки на історико-туристичний об'єкт. Адже Запоріжжя святкуватиме 250 років від дня свого заснування. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліпманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.